Збройні сили України продовжують просуватися у звільненні Харківщини. Але на Донбасі окупанти намагаються ще більше посилити тиск. Там пекло, і це не перебільшення. Жорстоке, абсолютно безглузде бомбардування Сєвєродонецька. Там тільки за один день 12 загиблих, десятки поранених. Все це не має і не може мати жодного військового пояснення для Росії. Це свідоме злочинне намагання вбити якнайбільшу кількість українців. Зруйнувати якнайбільше житлових будинків, соціальних об'єктів. Це те, що отримає кваліфікацію геноциду українського народу і за що окупанти точно постануть перед правосуддям. Перший судовий процес в Україні проти російського воєнного злочинця вже розпочався. А завершиться це повним відновленням справедливості в рамках вже міжнародного трибуналу. Впевнений в цьому. Ми знайдемо і притягнемо до відповідальності усіх, хто віддає злочинні накази і виконує їх.